сказала, якщо ви прийшли в декорацію, ви можете приїжджати. Тут 2 роки, ще 2,5 роки до Парижа, і треба щось. Може, після Парижа буде те ж саме. Може, я скажу так, Оля. Але я сподіваюся, що я знайду себе силу і скажу ні. Не бачити своїх рідних, як бачити всі ці новини. Розумієте? Ну, тобто, ні, 2024 року не вчиться наша кваліфікація, і якщо я своїм... Ноги? Это разве ноги? Вот, нога. Everything there. Незважаючи на те, що вона не так вправжена, вона...